люблю. Я люблю, коли в листя зелене, дерева одягає весна, і під вітром хитаються клени, і співає в квітках долина. Ще задумані далі безкраї зачаровують душу мою, коли жито в полях достигає і зозуля кує у гаю. І так гарно під небом глибоким на Дніпрову дивитись блакить, як під вітру задуманим кроком жовте листя в садах шарудить. Ще люблю голубу й неозору, сонцебарвну снігів далину, і на шибках морозні узори, що нагадують серцю весну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Любіть у труді, у коханні, в бою, в той час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Немов цілющий ковток для спраглої людини, немов промінець сонця в негоду, вона лікує душу і дарує віру. Поезія не має вікових меж і язикових бар'єрів, адже магії поетичного слова підвладні десь усі. Ось і сьогодні саме її величність поезія зібрала нас у цій гостинній залі. Ми раді вітати гостей чергового відкритого фестивалю-конкурсу «Читці поетів-художників та фотохудожників пам'яті Володимира Сосюри. Любіть Україну! Дорогу фестивалю!» Цього року фестиваль сміливо можна назвати статусом всеукраїнським. Його учасники – митці із Донецької, Луганської, Полтавської, Львівської, Івано-Франківської, Сумської, Харківської, Тернопільської, Чернігівської, Волинської, Чернівецької, Закарпатської областей. До речі, на наше запрошення відгукнулися не лише читці, поети і художники. Склад журі фестивалю також поповнився мешканцями з інших регіонів України. Тож дозвольте представити почесне журі фестивалю правнук великого поета, громадський діяч Олексій Сосюра. Голова адміністрації, режисер, співголова журі у номінації «Читці» Аліна Певна. Доброго дня, шановні присутні на цьому заході. На жаль, ми його проводимо сьогодні більшості своїй в онлайн-форматі, хоча тут офлайн, і представлені картини, представлені роботи, у вас дуже багато роботи буде для перегляду. Я хочу вам сказати, що ми дуже щасливі приймати цей фестиваль вже який рік? Четвертий рік в місті Слов'янську. І саме в цій центральній бібліотеці. Мені дуже приємно, що сьогодні на нашому святі така велика концентрація творчих людей. Мені дуже приємно, що я майже більше половини знаю цих людей особисто. Мені дуже приємно, що цього року до участі у конкурсі підключилася така купа талановитих людей. Я передивлялася вже відео, вірші тих учасників, які вже надіслали нам на конкурс. Дуже талановита молодь у нас підростає. І готова слухати «Любіть Україну» Сосюри майже кожного дня.